Камера відеофіксації порушень на дорогах в Шепетівці. Де саме встановили та як працюватиме? Не вистачає рук. Два місяці витрачають волонтери на виготовлення маскувальних сіток в обласному центрі. Блошиний ринок у Хмельницькому. Що купують та що продають під час широкомасштабної війни? Камера автоматичної фіксації правил дорожнього руху запрацювала від сьогодні в Шепетівці. Функціонуватиме вона в тестовому режимі на вулиці Митрополита Шептицького. Це перша така камера в місті. Про це Суспільному розповів заступник Шепетівського міського голови Віталій Янушевський. За його словами, вона буде автоматично вимірювати швидкість та контролювати рух авто, поки порушники правил дорожнього руху до відповідальності притягуватись не будуть. За словами Віталія Янушевського, ця ділянка обрана не випадково. Дуже висока кількість скоєних ДТП, порушень правил дорожнього руху на цій ділянці. Минулий рік було зафіксовано два ДТП з летальними наслідками, і в цьому році один. Ну і постійно трапляються різні прикрі випадки. Тому у нас поліція з нашим погодженням прийнято рішення про встановлення камери автоматичної фіксації правил дорожнього руху. За його словами, у тестовому режимі камера працюватиме місяць, допоки не пройде офіційну сертифікацію. Також міська рада планує встановити в місті ще одну таку камеру, додає посадовець. 200 окопних свічок виготовили з середини жовтня в офісі «Розумне довкілля Хмельницький». Про це Суспільному розповіла представниця офісу проєкту Світлана Каритун. За її словами, за півроку з минулого жовтня по квітень цього року вони виготовили і передали військовим на різні напрямки понад 8 тисяч окопних свічок. Хмельничани вже можуть збирати матеріали для окопних свічок. Це металеві бляшанки, це картон, гофрокартон і також віск, який накопичується вдома. Можливо, є якісь там недопалки свічок, то це також можна приносити, і ми це будемо топити, будемо ними заливати свічки. По суті, навіть влітку декотрі приносили вже бляшаночки на ці окопні свічки, ми їх збирали на центрі управління відходами. Тобто вже певна сировина для виготовлення перших окопних свічок в цьому сезоні вже в нас була готова. Цю сировину для свічок можна переносити на центри управління відходами. Перший центр – це проспект Миру 7 біля міського полігону твердих побутових відходів. Друга локація – це центр управління відходами на Раково, перехрестя вулиць Чорновола та Пілоцька, штани інколи так називають. Також можна приносити на екобус і також, коли ми виготовляємо свічки, можна приносити і на ту локацію, де ми їх виготовляємо. Ми будемо виготовляти залежно від запитів військових, від запитів волонтерів. Цього року ми вже один раз збирали всіх охочих хмельничан і ми робили ці свічки. Минулого року зазвичай ми раз в два тижні збирали. Любов Чоботарьова з Донеччини нарізає тканину для маскувальних сіток у спорткомплексі Хмельницького національного університету. Робить це, розповіла, другий рік поспіль. А що вдома робити? Є переселенка. Тут хоч якась польза від нас. Все-таки у мене свій син на фронті, так що. А мама хоч якусь лепту, як то кажуть, вносить. Людей для виготовлення маскувальних сіток наразі не вистачає, говорить засновник благодійного фонду «Мир та відродження», який у березні минулого року організував тут плетіння сіток, Сергій Мулярчук. Перший день ми з обіда почали скручувати секції, знаходити матеріали і все інше. На наступний день у нас прийшло вже орієнтовно 1000 людей. Орієнтовно на третій день у нас була максимальна кількість людей, це зараз орієнтовно 2000 людей знаходилось тут. Зараз, значить, людей, звичайно, значно менше. Людей приходить за день орієнтовно 50 чоловік. Із перших днів повномасштабного вторгнення не полишає плетіння маскувальних сіток хмельничанка Надія Крутенчук. На пенсії. То часу є. І так встигаю і сюди, і на дачу, але в основному я ходжу майже кожного дня. Майже в суботу і неділю я з дочкою приходжу. Зі слів волонтерки, охочих робити сітки поменшало. Якщо в прошлому році не було де стати, цього року сітки от висять. Ну, вечором то трошки більше, бо люди після роботи приходять, а днем отак маловато людей. Другий місяць плете маскувальні сітки першокурсниця Вікторія Карпенко. Розповіла, приходить сюди щотижня разом із одногрупниками вільний від навчання час. Це важливо для наших військових. У мене тато на війні,
І я вважаю, що це необхідно, необхідність, щоб допомагати нашим військовим хоч якось, щоб ми могли їм хоч чимось допомогти, бо це важливо. З думками про перемогу розповіла робить маскувальні сітки Ксенія Шилова з Херсону, яка минулого року переїхала до Хмельницького. Тут була жіночка така трошки постаршого віку, і ми з нею так плели, що це було в зимі, холодно було дуже. І вона мені каже: «Боже мій, як ти думаєш, якщо вони там вкриються навіть цією сіткою, навірно, їм буде тепліше». Тобто люди плетуть з вірою, з надією в те, що все буде добре. І наші хлопці переможуть, і воно це їм допоможе. Від 1 березня минулого року у спорткомплексі університету зробили понад 50 тисяч квадратних метрів маскувальних сіток. Замовлень від військових, зі слів Сергія Мулярчука, не меншає. На мою думку, за весь період повномасштабного вторгнення кількість запитів за останній місяць значно збільшилася і на зелене, і на біле маскування. Кількість замовлень орієнтовно є близько на 2 тисячі квадратних метрів, це вже висить замовлення різних частин. Це орієнтовно близько 15 запитів на різну площу, колір і так далі. Людей, звичайно, не вистачає. Сергій Мулярчук каже, чекати на маскувальні сітки військовим через нестачу волонтерів доводиться близько 2 місяців. Ярослав Антошевська, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельницький. Після 11 класів Валерій Кічанов з Кривого Рогу закінчив училище за спеціальністю машиніст електровозу. Працював у шахті. Глибина була 1350 метрів. Перший раз зайшов, це називається клеть, там де заходять, як ліфт спускається. Ми почали спускатися, почали залажувати вуха. Я не знав, що буде там, може це моя перша і остання зміна. 23-річний Валерій Кічанов, працюючи у шахті, 2 роки електровозом возив руду. У 20 років пішов до війська. Повномасштабне вторгнення застало його у Харкові. Близько 4-4:20 ранку я помінявся зі своєї зміни і приліг відпочити. І тут щось почало гупати, стукати. Ніхто не розумів, що це таке, а подивилися в вікно автомобіля і почали летіти ракети. За словами Валерія Кічанова, після отримання зброї зайняли оборону на окружній дорозі Харкова. На той момент нічого не було з собою, щоб викопати собі навіть який-то окоп. Ми копали все палками, подушними средствами. Третій чи четвертий день нас вже почали крити градами, артилерія доставала до нас. Оце було дуже страшно. Це перший раз я відчув, що це таке. Воно ж в цей момент вуха позагладала. У першому бою, розповідає Валерій, вбили його найкращого товариша. Він сидів в окопі. За позицією був, виходить, дом, і влучило в дом, і осколки полетіли, розлетілися. І йому прилетіло 2 осколки в голову і в серце. Мені було жалко цього товариша, тому що йому було всього 19 років. Потім, коли це осознав, у мене було відчуття злості. Далі, каже нацгвардієць, були бої у Харківській області. До Бахмуту їх частина увійшла у січні 2023-го. На той момент Валерій Кічанов уже був кулеметником. На наступний день нас повели по позиціям і кажуть, що от російські війська сидять 50 метрів від вас. Каже, якщо ви проспите або прокліпаєте, каже, вас б'ють. Перше зіткнення це було в цей же вечір. Зіткнень було дуже багато. На день це штуки 3-4, це точно було з ними. Ми зустрічалися, їхні вагнера заходили. В одному бою відбили українських полонених, розповідає Валерій Кічанов. Наших 5 чи 6 людей взяли в полон. Вони зайшли їм за спину, приставили зброю до голови і кажуть здаватися їм. В секретці сидів чоловік один, і він по радіостанції доповів, що, каже, тут 3 вагнера взяли наших 5. І по ним почались просто обстріли, наші успіли. Похід до вбиральні, каже Валерій, ледь не коштував йому життя. Це був десь лютий місяць. Я сам без нікого зайшов в 9-поверховий будинок. Зайшов на 7-й поверх, там була відкрита квартира. Я туди захожу, і мені так повезло, що по цьому дому в 9-й поверх влітає ракета. Одна і потім друга. І 9-й і 8-й поверх, вони... Їх просто немає. Тоді я не отримав ні царапини, ні контузії, нічого. Тоді мені, Божа допомога. За словами Валерія Кічанова, до кінця року він планує одружитися. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.
Щонеділі у парку імені Франка у Хмельницькому розгортають імпровізований базарчик. Це блошиний ринок прямо на пішохідних доріжках. Розкладають вітрини, на яких знаходяться і антикварні речі минулих століть, а також патріотична тематика сьогодення. Колекціонер-фотограф Сергій Аніськов розповідає, протягом 20 років відвідує блошиний ринок. Каже, подобається атмосфера та спілкування з колекціонерами. Чоловік цікавиться технічною літературою з фотомистецтва та екслібрисами, книжковими знаками. Я придбав, є серія календариків, 89-й рік, Тарас Григорій Шевченка, на кожний місяць екслібриси. В ті часи робили такі витвори мистецтва, це надруковка на книжку. І от купив шевченківська книжка у знаках, теж така. Це рідкісна, їх мало було випущено. Міні, так, тіраж дуже маленький, це типу варіант кобзаря. Бачите, навіть таке можна купити отут на блошиному ринку в Хмельницькому. Продавець Анатолій розповідає, колекціонувати антикварні речі почав у 1964 році. Значки, марки, фарфор та інше. На ринку продає та обмінює товар. Ми займалися якимись інтересними справами, були. Якісь збирали значки, збирали там награди, збирали це все. Колись було заборонено, а тепер це вже все, як кажуть, реліквія. І до пенсії доклад. Театральний режисер Володимир Павловський на барахолку приходить зрідка. Каже, здебільшого за реквізитом для майбутніх вистав. Коли ми планували роботу режисерську нашу, присвячену Героям Майдану, я шукав значок воїна УПА. Звичайно, я його знайшов, але оскільки це раритет, рідкий, він дуже дорогий. Ну, десь гривень 900 він коштував. На блошиному ринку можна зустріти чималу кількість книг радянського періоду, каже Володимир. Серед них досі трапляється пропагандистська російськомовна література. Чоловік розповідає випадок, який з ним трапився нещодавно. Коли я почав дивитися книги, то я був вражений, просто шокований тим, що купа книжок присвячених комуністичній пропаганді і так далі. Одна книга, яка мене зацікавила в негативному сенсі, це «Теорія марксизму-ленінізму». Я прочитав її, звичайно, в мене спонукало таке питання, а на що це треба? Ой, в нас дуже багато тут людей, які колекціонують таку літературу. В плані декомунізації цього не можна робити. Продавець агресирував, прийшлося викликати поліцію, але він встиг це все сховати. Максим з Тернополя приїздить до Хмельницького зі своїм крамом. Під час повномасштабної війни, каже, значно зріс попит на фарфорові статуетки радянського періоду української тематики. Останнім часом оця тематика, вона за останній рік, а то й півтора, дуже виросла в ціні. І це пов'язано якраз таки з війною, тому що патріотичне піднесення в населення, і всі починають збирати якусь таку українську тематику. Чи Карась Єодарка, там, чи якісь різні козаки, наприклад, теж. От, якщо раніше ця фігурка коштувала 200-250 гривень, то сьогодні ж 500 гривень. І беруть. За словами хмельничанина Степана, його тяжіння до блошиного ринку – це ностальгія та цікаві зустрічі. Є такі речі, що нагадує молодість, спорт, нагадує там, службу в армії, багато такі речі є. Тому, може, десь і що не потрібно, але прийдеш і побачиш, і згадаєш щось, знаєш, і приємно. Барахолка працює щонеділі з 9 до 14 години. Наталія Паляниця, Іван Мовчан, Суспільне новини, Хмельницький.